На свято Успіння Пресвятої Богородиці Володимир Литвин, лідер одноіменного блоку Литвина, як правило, завжди з дружиною та дітьми відвідує батьків на Житомирщині. Але цьогорічна виборча кампанія застала його на Тернопіллі. Дорогою до Тернополя він зупинився у Вишнівці, де на нього уже чекали його прихильники. Володимир Михайлович поклав квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, спілкувався з місцевими жителями, зустрічався з багатодітною сім'єю, подарував дітям до школи ранці і іграшки від Народної партії. Кажуть, що найбільше багатство – це діти. Особливо, якщо є чим їх годувати. Вас п'ятеро. Я вважаю, що треба, щоб багатодітна сім'я на кожну дитину отримала те, що називається прожитковий мінімум. Не мінімальну заробітну плату, а прожитковий мінімум. Тут мої колеги якраз підготували для вас певні такі сувеніри, але повірте, я думаю, що ми все зробимо, я все зроблю для цього, щоб себе почували захищено сім'ї і з дітьми. Я сказав, що це повинно бути на кожну дитину прожитковий мінімум. Я вважаю, що тільки дитина народилася, то нам не треба сьогодні обіцяти, так як йде змагання, що той 50, той 75, я думаю, до виборів наобіцяють 100 тисяч, тоді скажуть, ну, ні, не так. Скажуть, навіщо займатися нам роботою? Да. То я вважаю, тільки сім'я з'явилася, то вони повинні мати, вони повинні, якщо їм потрібно житло, вони повинні отримати в держави безвідсотковий кредит. Народилася одна дитина, держава забрала на себе 25% кредиту. Народилася друга дитина, держава забрала 50%. Народилася третя, це вже у нас багатодітні сім'ї, держава забрала на себе весь кредит. Я думаю, це буде ключова, серйозна, найбільша підтримка. А за народження дитини, я вважаю, що не потрібно сьогодні, так як у нас, ми ж прийняли в 2005 році, 8,5 тисяч гривень треба ходити за цими довідками, збирати, по копійках дають. Треба відкривати особистий рахунок на кожну дитину. Туди, що повинна держава перераховувати 25 тисяч гривень, це розрахунки зроблені, це гроші підйомні. І після того, коли дитина досягла 16 віку, років, то батьки бачать, що в неї є життєвий стан. Бо сьогодні ж добре, що це дбайливі батьки, дбайливі діти. А сьогодні ми спостерігаємо таку ситуацію, коли ростуть сиротинці в нас. Збільшується дітей-сиріт при живих батьках. Я вважаю, що це та правильна політика, яку потрібно проводити, і вона буде проводитися. Це хто в школу йде? Литвин та його однодумці знають, де для фонду майбутнього віднайти кошти. Один із шляхів – скорочення кількості державних управлінців. В Тернополі Володимира Литвина зустріли хлібом сіллю однопартійці, представники громадсько-молодіжної організації «Молодь за Литвина». Потім Володимир Михайлович поклав квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, а після цього на театральному майдані зустрівся з тернополянами. Доброго дня, шановні земляки! Ми сьогодні маємо унікальну можливість зустрітися з непересічною людиною, кандидатом в народні депутати, лідером одноіменного блоку Володимира Литвина, людиною, яка займала надзвичайно високі посади на протязі свого прожитого життя, на сьогоднішній день академіка Академії наук України і просто доброї людини. Нам Бог довірив землю чудо-диво, на ній працюй, твори, живи щасливо. Відчуй господарем себе своєї долі, не будь рабом, ув'язненим в неволі. Народи мій, опам'ятайся, чуєш, борись, єднайсь, державу ти будуєш. У єдності, бо істина проста, не дай себе розп'яти, як Христа. Дякую. Просимо до слова. Доброго дня, добрі люди. Я надзвичайно радий, щасливий бути тут сьогодні і стояти перед вами для того, щоб мати діалог, для того, щоб спілкуватись про те, що відбувається в Україні, що нам потрібно робити, щоб ми мали ту Україну, на яку повинні розраховувати ми, кожна сім'я, кожна людина, що ми можемо сказати тим людям, які страждали, виборювали Україну, і як ми змогли зреалізувати те щастя, ту третю спробу, яка випала
нам в 1991 році мати Україну. Часто говорять про те, що Україна дуже важко стає на ноги, важко спинається на ноги, що потрібно знайти національну ідею, яка б могла б консолідувати, об'єднати Україну. І змагається в тому, яка це повинна бути формула. На моє переконання, національна ідея дуже чітко виписана в Конституції, де зафіксовано, що Україна є незалежна, самостійна, соборна, правова, демократична, соціальна держава. Я думаю, наше завдання полягає в тому, щоб наповнити реальним змістом цю формулу. Користуючись нагодою, я хотів би привітати усіх вас і кожного з 24 серпня і з тим святом, яке нам належить усвідомити, з Днем Державного Самоствердження України. 16 років – це повноліття. Про це ми багато говоримо. Про те, що в цей момент країна, як і людина, отримує паспорт. Це паспорт поки що внутрішнього зразка. Ми маємо отримати такий паспорт, який кожен би бачив і поважав у світі. І в цьому паспорті, мабуть, як і в паспорті кожного громадянина, повинно бути записано громадянин України, якого він роду, якого він племені, щоб ми потім не запитували один одного, а скільки і кого в Верховній Раді України. Я переконаний, що це ключове, що ми повинні зробити, і ми повинні тут не боятися своїх батьків, своїх дітів, своїх прадідів. Ми повинні всіх поважати і насамперед поважати себе. А для того, щоб у провінції життя стало кращим, то зі слів Литвина необхідно змінити підхід до розподілу бюджетних коштів, 60% залишати місцевим громадам, а решту – на формування державного бюджету. Бо чим більше коштів надходить до держбюджету, тим більше їх розкрадання. Бачили, як ви в сорочинцях доїли корову? Що ви цим хотіли показати? Я вам відповім на це таким. Краще доїти корову, ніж доїти державу. Бо ті, які хочуть це поставити на сміх, вони доїть корову. А як було, як підійшов там, де виставка сільськогосподарська, стоїть корова, мені кажуть, ви ж в селі народились, ви могли б корову подоїти? Я кажу, запросто. Правда, попалась мені первістка. Програма візиту Литвина на Тернопіллі була насиченою. Того ж дня Володимир Литвин провів 3 прямих ефіри на радіо Тернопіль, обласному радіо та на Тернопільському державному телебаченні. Наступного дня Володимир Литвин зустрівся з міським головою Романом Заставним. У центрі Євростудії відбулася прес-конференція для журналістів. Після прес-конференції Володимир Литвин зайшов до агітаційної палатки нашої України, підтримав пропозицію президента України Віктора Ющенка про скасування депутатської недоторканності. Потім поклав квіти до пам'ятника Івану Франку, поспілкувався з інтелігенцією міста. Ми зараз перебуваємо тут біля пам'ятника Франка. Вчора день народження був, це геніальної людини. Я переконаний, що нам ще належить осмислити його спадщину і з нагоди його ювілею. У цьому плані багато було зроблено, в тому числі і вченими Західного регіону, вченими загалом Національної академії наук України. Я думаю, Іван Франко, його життя, його подвижництво, його жертовність дає нам підстави говорити про те, що нам потрібен патріотизм дії, що ми повинні відмовитися від людей, в яких патріотизм став професією, які намагаються спекулювати на чутливих темах, як то проблема мови, проблема релігії, проблеми національності, для того, щоб утвердити себе в цьому політичному житті. Я переконаний, що нам потрібен насамперед патріотизм дії, для того, щоб ми отримали ті результати, на які сподівались, про які мріяли, за яких боролись, жертвуючи своїм життям мільйони і мільйони людей. Я переконаний, що нам потрібно припинити ділити Україну через ініціювання чутливих тем на схід і захід, поглиблюючи прірву по обидва береги Дніпра, а забезпечити конструктивну роботу для утвердження України. Насамперед у питаннях внутрішнього облаштування, насамперед у питаннях проведення зовнішньої політики, яка повинна бути відповідальною, яка повинна бути результативною і повинна бути такою,
щоб забезпечувала гідне місце України у цьому бурхливому, неспокійному світі, коли відбувається чергова боротьба за перерозподіл сфер впливу, черговий етап боротьби за гегемонію у цьому світі. Я переконаний, що Україна тут повинна зіграти важливу ключову роль. А для цього ми повинні бути внутрішньо сильними, для цього ми повинні бути єдині, для цього ми повинні бути згуртовані, для цього у нас повинні бути при владі професіонали, люди, в яких є відповідальність за прийняття рішень, відповідальність за реалізацію цих рішень, люди, які є справжніми патріотами, патріотами дії, люди, в яких є совість. І я переконаний, що потрібно говорити ще про одну якість – сором за те, в якому ми стані перебуваємо на шостому році незалежності. Я думаю, ми повинні демонструвати наш патріотизм не тому, коли ми говоримо, що Україна має, а в тому, що Україна повинна була б мати і що Україна буде мати, коли ми будемо виходити із єдиного, очевидного, непохідного постулату. Україна є соборна, Україна є незалежна, Україна є суверенна, Україна є демократична, Україна є соціальна, Україна є правова держава. Тоді у нас все буде гарно в нашому домі. Іншого я просто не бачу і не мислю. Володимир Литвин відвідав святиню області Зарваницю, розмовляв з прихожанами, а духовні отці подарували йому ікону Божої Матері. Вродиться на ту велику любов українських людей до неї завжди відповідала взаємністю, являючись в чудотворних іконах в різних місцях. І одному з таких місць ви властиво перебуваєте сьогодні – Зарваниця. Це місце сягає своїх початків 1240 року. В цей час була навала монголо-татарського хана Батия на Київ. Знаємо, Батий зруйнував Київ. І, очевидно, переповідає одна легенда, чи радше історичне таке передання, що один монах, який походив родом з Поділля, звідси десь з Теренівці, йому вдалося вирватися з монголо-татарського оточення, і він тікав до себе на батьківщину, сюди, на Поділля. І так, зморений дорогою, голодом, втомою, десь на цьому місці, бачите, надзвичайно благодатна природа, оточує навколо ліс, річка Стрипа, ця галявина, не міг йти далі. Він втомився, впав на коліна, почав щиро молитися, аби Богородиця захоронила нарід Київської Русі від того страшного лиха, яке насувалося. І так в молитві заснув. Володимир Литвин відвідав і село Кам'янки, що в Підволочиському районі. З Кам'янок він вирушив у село Фащівка Підволочиського району, що на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Тут він зустрівся з односельчанами та молодим подружжям, подарував їм каравай та випив келих шампанського за їхнє здоров'я. Цьогорічна зустріч тернополян з Володимиром Михайловичем, попри загальне розчарування людей у всіх політиках, засвідчила, що електоральне поле для цього бійця ще знайдеться. Зокрема, під час вуличних зустрічей та прямого телеефіру, після коротких тез щодо політичної, економічної та соціальної перспективи розвитку нашої держави після цих виборів, у студію телефонували люди і щиро зізнавалися, що досі вагалися, кому віддати свій голос на позачергових виборах та після спілкування з Литвином визначилися, що політична сила, яку представляє Володимир Михайлович, обов'язково повинна бути представлена у новому парламенті. А тому готові віддати свій голос блоку Литвина. Основною тезою виступів Литвина було: блок Володимира Литвина йде на вибори не задля крісел чи портфелів, а для того, щоб змінити ситуацію в країні. На сьогоднішній день становище України критичне, і все завдяки правлячій владі. Жодне з провладних політичних угрупувань не захищає інтереси простих людей. Їх цікавить влада заради влади. Вони живуть окремо в своєму світі і займаються лише своїми проблемами. Проте пересічних мешканців міста цікавила жива політика, ставлення Литвина до інших блоків і з ким він буде співпрацювати, як підвищити зарплату, як зробити так, щоб життя українців у духовному і матеріальному сенсі стало краще. Щодо блокування, то Володимир Литвин вважає, що самостійно зможе відстоювати свої принципи, тобто у разі приходу до парламенту його політична сила блокуватиметься з іншими партіями чи блоками тільки заради захисту інтересів народу.
Тернополян також дуже цікавило, чи реально новій владі повернути заощадження громадян, узурповані колишнім Ощадбанком Союзу. Литвин відповів, що повертати їх реально не тільки живими грішми, а й шляхом виділення земельних ділянок, будматеріалів, безкоштовного навчання дітей у вищих навчальних закладах, надання пільгових кредитів. Володимир Литвин категорично проти безсоромних спроб держави обкласти податками заробітчан, що особливо актуально для нашої області. Адже держава не створила цим людям належних умов для роботи, а тепер хоче за їхній рахунок компенсувати свою безгосподарність. Цього в жодному разі не повинно бути. А ще, вважає Литвин, Україна має бути українською. Державна мова повинна бути одна і тільки українська. Крім того, необхідно відроджувати все українське – і культуру, літературу, книговидання, театр, спорт. Тільки так нас знатимуть і поважатимуть у світі. А зарплати мають бути європейські. Середня заробітна плата повинна бути однаковою скрізь. Адже на Тернопільщині середня зарплата майже на 500 гривень менша, ніж загалом в Україні. Залишаючи нашу область, Володимир Литвин поділився своїми враженнями від візиту на Тернопільщину. Передусім він побачив величезний контраст між патріотично налаштованими людьми і найнижчим в Україні рівнем життя. Висновок Литвина з цього приводу такий. Складається враження, що на Тернопільщині відбувається чистий експеримент, демонстрація того, як працює помаранчева команда. Очевидно, до патріотичного підходу треба додавати ще одну рису – професіоналізм.